Доброго дня! Сьогодні на уроці у нас тема «Основні задачі на побудову». Тобто сьогодні ми з вами повинні навчитися, як будувати відрізок рівний даний, але не використовуючи лінійки. Як побудувати трикутник за трьома сторонами, так само не використовуючи лінійки. Та як поділити відрізок навпіл, так само не використовуючи лінійки, а тільки використовуючи циркуль. Так, значить, перше завдання нам треба побудувати відрізок, що дорівнює даному, але не використовуючи лінійки. Значить, ось нам дають відрізок АБ. Для того, щоб побудувати відрізок, який дорівнює відрізку АБ, для цього нам потрібен циркуль, лінійка та олівець. В будь-якому місці, там, де ви бажаєте побудувати даний відрізок, проводите будь-яку пряму. Викладаємо точку. Це в нас буде точка А. Тепер від даної точки А відкладемо відрізок АБ. Вимірюємо розміром циркуля відрізок АБ. Одну сторону в один відрізок. Так, кладемо в точку А і робимо дужку. Там, де в нас є перетин, це є точка Б. Значить, ось ми побудували відрізок, який дорівнює відрізку АБ, використовуючи циркуль. Значить, друге завдання, нам треба побудувати трикутник за трьома сторонами. Нам дають першу сторону АС, другу сторону БС, третю сторону АБ. Для початку вибираємо найбільшу сторону АБ, це буде наша основа нашого трикутника. Будуємо сторону. Так, тут викладаємо точку А. Розхилом циркуля вимірюємо відрізок АБ. Таким самим розхилом кладемо один кінець в точку А, іншим кінцем робимо дугу. В даній точці перетину це в нас буде точка Б. Тепер з точки А будемо відкладати відрізок АС. Розхилом циркуля вимірюємо відрізок АС. Таким самим розхилом робимо дугу від точки А. Тепер вимірюємо відрізок БС. Кладемо вже циркуль в точку Б. Ще раз вимірюємо відрізок АС. Нам треба, щоб вони перетнулися. Продовжимо дугу. І ось в даній точці, де в нас дві дуги перетнулися, це буде точка С. З'єднуємо відрізок, відрізки між собою і отримуємо даний трикутник АБС. Третє завдання. Нам треба даний відрізок КП поділити навпіл, не використовуючи лінійки. Для цього нам потрібен циркуль. Беремо циркуль, кладемо в одну точку. Беремо розхил циркуля трохи більше середини. Ось десь так. Робимо дугу з однієї сторони і з іншої сторони. Таким самим розхилом кладемо в точку Б. І знову робимо дугу з однієї сторони і з іншої сторони. Вони в нас повинні перетнутися. Тепер з'єднуємо дані точки пунктиром. Даний пунктир перетне наш відрізок в точці. Дана точка і є серединою відрізка КП, наприклад, точка А. Значить, КА дорівнює АП, тобто точка А є серединою відрізка КП. В описі під відео ви знайдете ссылку на пройдення онлайн-тесту по темі коло-круг.